Все, що ми зараз просимо, це надати можливість попередньо виступити, поставити це питання втретє після попереднього нашого виступу і поставити його на голосування і сказати вашу чергову фразу до початку голосування. Як ви там кажете, прошу підтримати. Шановний Юрій Іванович, усі до вас відносно. Те, що ми зараз підтримуємо, що ви підтримуєте, це нічого не дасть. Давайте ми будемо робити свій регламент. Ми поставимо це питання на голосування. До речі, немає. Я думаю, що люди вашу відповідь не мають. Не сподіваюся, будь ласка. Окей, тоді маю іншу пропозицію. Це змінимо порядок денний блок звернення. Мені пропозиція включити звернення до президента України, голови Верховної Ради України, прем'єр-міністра України, генерального прокурора України, міністра внутрішніх справ України, директора державного бюро розслідування, голови Львівської обласної державної адміністрації та голови Львівської обласної ради щодо силового реформи мирного протесту. Питання та АТО ООС та мешканців міста Суспільного за 1 вересня 2019 року. Цей проект рішення про звернення пропонував Київ обрати Гравіцький, на жаль, на початку сесії. Ми пропустили цей момент і не внесли пропозицію депутата переданий до вперше. Порушили регламент сьогодні, тому давайте зараз діяти цей регламент. Ставимо голосування пропозицію Михайла Лискуза, про те, що ми позвернули звернення. Прошу підтримати. Ми повернемося до того питання, і ми саме змінимо питання про інформацію про
Шановний пане Назарове, шановні присутні, регламент не передбачає повернення спеціальності перехвалу рішення Сенату. Ви ж розумієте, як зараз виглядає ситуація. Ми двічі ставили пропозицію, підтримали нас просить присутні в залі представники громадської сільгоспвари. Вона двічі не проходила. Всі руківки, хто є голосував, є доступні і для всіх доступні. Тобто я глибоко переконаний, що навіть ви зараз супершерганно слухали це питання. Ця пропозиція не пройде. Олександре, ми впевнені, що шляхом введення в оману частина депутатського корпусу, бо ми віримо, що депутати в більшості своїй на стороні народу їх вели в оману шляхом того, що навіть я не зрозумів, яким чином ви диктували, оголошували питання в цілому і з доповненням. Тому ми впевнені, що обдурили не лише нас, а й депутатський корпус теж, який не проголосував або утримався. Можливо, внаслідок того, що ви перепрацювалися. Тому ми просимо втретє поставити це питання, до того дати нам можливість виступити і щоб депутатський корпус проголосував. Буде Надія, будь ласка, пропозиція. Надія, будь ласка, пропозиція. Фракція Народного Руху. Ну, це для забезпечення належної роботи обласної ради, пане голово, прошу дати роз'яснення юридичного управління, яким чином виписує ситуацію. Регламент є регламент, будь ласка, дайте комусь юридичну, як бути в цій ситуації. Дякую. Шановні колеги депутати, запевняю вас про те, що ми проголосували все те, що мало бути проголосовано. Зокрема, ми включили пропозицію Михайла Цюлуза, блок звернення. Блок звернення на світовому кінці. Лемо, з вам всім залігом. Шановні колеги, пане Максим, шановні присутні. Шановні, ви щойно бачили результат голосування по перенесенню депутата. Щойно, що у вас це? Я не розумію, в чому проблема. Тут зі всього залу не хочу щось робити, лише один ведущий. Заберіть мене гучномовець, викличте сюди спецпідрозділ. Це ж там стиль Львівської області, відколи прийшов Зеленський. Чи не так? Чи чого солідарність частина утрималася? Або чого самопоміч утрималася? Я не можу помітити, навіть незважаючи на те, що це солідарність і самопоміч, що вони проти людей. Значить, Ганущин зачитав якось не так це питання. Шановні депутати, треба ставити на два коліни, я стану на два. На як буде один Ганущин всім керувати? Питання для дебілів поставлено. Всього лише просимо дати можливість виступити, включити цей мікрофон і втретє поставити на голосування з іншим формулюванням. Тобто це буде інше питання з відсутністю порушення регламенту. Олександр. Ну навіщо перетворювати сесію на хаос? Все, що ми просимо, проконсультуйтеся, порадьтеся 5 хвилин, як це зробити зараз, бо не вступимося, або вивідати і порушити ще одне чергове провадження. Нікого не стоїть. Шановні колеги депутати, шановні пані панове, у мене для головуючого складається враження, що є просто мати рухатися на позиву за чергову сесію. Шановні колеги, якщо ці наміри будуть реалізовані, то я не бачу змісту голосувати за те, що не буде проголосовано, пізніше сесія буде зібрана. Я мав дуже детальну розмову з представниками Шановний пане Іване, шановні присутні, річ є в тім, що депутатський корпус має голосувати та як вважає за доцільне. Два рази депутатський корпус голосував вашу пропозицію. І вам були дані, і не тільки від мене, абсолютно обґрунтовані пояснення, чому саме така пропозиція голосувала. Пропозиція, будь ласка, Панкевич, будь ласка, з процедури. Олег Панкевич, фракція Соболістського об'єднання. Шановний пане голово, ми пропонуємо вийти з цієї ситуації, оголосити перерву за участю представників фракції, представників громадських організацій з метою пошуку відповідного компромісу. Дякую, оголошується перерва на 10 хвилин. Прошу представників трьох представників громадських організацій зал за президію. Будь ласка, голові фракції зал за президію.